З'єднай точки і увімкни уяву. Яке зображення в тебе вийшло? Вітаю! Щойно тобі вдалося придумати назву для сузір'я. Насправді воно називається лебідь. Правда, схоже? Проте ця група зірок відома й під українським народним найменуванням – хрест, адже має подібну форму. Переглядай відео і дізнаєшся про те, як, на думку давніх українців, виникли сузір'я. Уяви, що зараз ніч. Поглянь угору. Деякі сузір'я в Україні мають народні назви, пов'язані з господарською діяльністю. У давнину небо було відображенням життя народу. Котився небосхилом небесний віз. Чумаки, їдучи з Криму, позначали дорогу сіллю, яка сипалася з дір у мажах. Люди порівнювали небесні об'єкти з тим, що бачили навколо себе. Так, велика ведмедиця – це великий віз. Сузір'я Касіопеї – пасіка. Сузір'я дельфіна – криниця. Сузір'я Оріона давні українці називали плугом. А скупчення Плеяди відоме як стожари. Стожар – це жердина, устромлена в землю для укріплення стогу сіна. Селяни-хлібороби осмислили зоряне скупчення як групу встромлених у небо колів стожарів. До речі, усі ці сузір'я ти можеш побачити на власні очі. Отже, зоряне небо було для наших предків і календарем, і годинником, і компасом. Не дивно, що в усній народній творчості відображено уявлення давніх українців про небесні тіла. Лови фісташку. Міф – це розповідь про створення світу і виникнення природних явищ. Астральні міфи оповідають про походження небесних тіл – сонця, місяця, зірок, сузір'ю, комет. Назва походить від давньогрецького слова «астері» – зірка. Розгляньмо астральний міф про зоряний віз. Він відображає уявлення про виникнення сузір'я. Розташуй події в логічній послідовності відповідно до тексту міфу. Перевір. Колись давно сталася посуха. І від спраги захворіла вдова, яка мала єдину дочку. Дівчина знайшла воду. Дорогою додому дочка напувала сімох спраглих чоловіків, чим урятувала їх від смерті. Собака перекинув глечика. Із глечика вилетіло сім великих зірок і одна маленька, та поставали на небі у вигляді ковша. Сузір'я нагадує людям про щирість дівчини. Зверни увагу, що сузір'я схоже не тільки на віз, а й на ківш, наче символ посудини, з якої дівчина напувала спраглих. Ось як закінчується міф. Ото ті зірки і є віз, або душі людей, яким дівчина давала напитися, а восьма, маленька, то душа собаки, що перекинув глечика. Бог на те їх і поставив у небі, щоб усі люди бачили, яка щира була дівчина. І за її щирість Бог послав тій країні дощ. Поміркуй, що символізує дощ у цьому творі. Дощ символізує винагороду за щирість дівчини, божественне благословення, зцілення спраглих людей, добро та щастя. Зверни увагу. З одного боку, у міфах люди надавали природним явищам божественного характеру. З іншого, вірили, що стихії залежать саме від їхніх учинків. Погані каратимуться посухами, паводками, бурями, а добрі справи винагороджуватимуться рятівним дощем або теплом. Прочитай цитати з міфу та поміркуй, як кожна з них характеризує дівчину. Донька, щоб урятувати маму, узяла глечика і пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Усім давала пити і рятувала від смерті. Донька, щоб урятувати маму, узяла глечика і пішла шукати воду. Адже вона добра, турботлива, дбайлива, уважна. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Дівчина наполеглива,
цілеспрямована, старанна, завзята, енергійна. Усім давала пити і рятувала від смерті, тому що дочка щира, щедра, співчутлива, чуйна, милосердна, самовіддана, безкорислива. Тобі чудово вдалося охарактеризувати дівчину за її вчинками. Під час виконання завдання п'ятикласник Григір зауважив, що дівчина напувала всіх спраглих перехожих, не думаючи про те, скільки води залишається в глечику. Вона могла б принести матері порожню посудину. Треба було думати спочатку про маму, а потім про інших. Усім не допоможеш. А ти як вважаєш? Твоя думка цікава. Справді, усім не допоможеш. Але якщо ти можеш підтримати когось, варто це зробити. У міфі передано віру народу в те, що рятуючи інших, ми рятуємо себе. Дивовижно, але це уявлення давніх предків зараз доведено наукою. Так, було проведено експеримент, у процесі якого старшокласників розділили на дві групи. Одні 2 місяці допомагали молодшим школярам, інші чекали своєї черги. Аналіз крові показав, що в підлітків, які активно підтримували дітей, були кращі показники, ніж у тих, хто не допомагав. Отже, сучасна наука підтверджує, що альтруїстична поведінка сприяє добробуту і довголіттю. Лови нове слово. Альтруїзм. Це безкорисливе піклування про інших і готовність жертвувати особистими інтересами. Тепер ти можеш додати до характеристики дівчини таку рису, як альтруїзм. Запам'ятай. Міф – це розповідь про створення світу і виникнення природних явищ. Астральні – зображають походження небесних тіл – сонця, місяця, зірок, комет. Міф про зоряний віз відтворює уявлення про виникнення сузір'я. У творі йдеться про дівчину, яка пішла шукати воду, щоб урятувати свою матір від смерті. Повертаючись із глеком води додому, дочка напувала 7 спраглих перехожих. Коли вона сіла відпочити, глечика зачепив собака. Із посудини вилетіло 7 великих зірок – душі врятованих людей. І 1 маленька – душа собаки. Та утворили на небі сузір'я віз. Воно нагадує всім про щирість і альтруїзм дівчини. З одного боку, у міфах люди надавали природним явищам божественного характеру. З іншого – вірили, що стихії залежать саме від учинків людей. Погані каратимуться, а добрі справи винагороджуватимуться. У міфі про зоряний віз передано віру народу в те, що рятуючи інших, ми рятуємо себе. Став астральну вподобайку. Допомагати легко. Учимо літературу разом.